Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Як допомогти соціально реабілітуватись військовослужбовцям після війни, сьогодні говорили в форматі круглого столу в Хмельницькому національному університеті. За словами професора кафедри соціальної роботи навчального закладу Юрія Бриндікова, порушили це питання до Дня Збройних сил України. До обговорення долучились представники місії НАТО в Україні. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової о 19-й годині. Проєкт «Монологи війни» матиме своє продовження. В Хмельницькому презентували проєкт «Монологи війни жінки». Зробили це на прес-конференції учасники та організатор першого проєкту. Саме вони вирішили поставити ще одну виставу, розповідає автор ідеї та режисер-постановник «Монологи війни жінки» Володимир Павловський. Дві основних мети – це реабілітаційна функція і це патріотичне виховання. Це буде абсолютно інша вистава з іншим режисерським рішенням, формою, з іншим наповненням концертних номерів. Режисерка проєкту Наталія Паляниця розповідає, в новому проєкті «Монологи війни жінки» мають на меті донести правду про війну з погляду жінки. Головними героями цього проєкту будуть жінки. Які жінки? Це мама, яка втратила сина на війні. Це сестра, яка втратила брата на війні. Це дружина, яка втратила свого коханого на війні. Це волонтерка Марина Українець, яку ви, власне, знаєте, теж достатньо та, яка бачила і смерті, яка бачила і поранених бійців, яка співала хлопцям і в госпіталі. Так само ви побачите на сцені жінку-військовослужбовця, яка була на війні. Учасниця попереднього проєкту «Монологи війни», громадська діячка і координаторка нового проєкту Леся Стебло каже про нове театральне дійство так. Але ми живемо в цих умовах війни і ми маємо максимально докласти зусиль для того, щоб хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці, їхні сім'ї відчували, що оці втрати, які понесли, які ми несемо кожного дня, що вони не даремні. Тому наше завдання команди «Монологів війни», знаєте, такий холодний душ, напевно, ще раз зробити для нас усіх. Це потрібно для наших сусідів, це потрібно для тих людей, які втомилися від війни. Ми маємо унікальну можливість почути тих людей, які вже втратили найцінніше – це своїх рідних і близьких. До участі у новій виставі «Монологи війни жінки» долучилася Анна Побережняк, сестра загиблого в зоні ООС військовослужбовця. Я дуже дякую їм, я дуже рада брати участь у такому проєкті. Проєкт сам говорить про те, що ми повинні долучати до кожного достукатися, що це є війна і це є наше. Що це біль є для всіх, не тільки для тих, який зачепив ту сім'ю, ту маму, сестру, а це є біль всієї України. Прем'єру вистави «Монологи війни жінки» планують на 20 лютого наступного року. Нагадаю, вперше вистава «Монологи війни» в Хмельницькому показали в лютому місяці цього року. В постановці були задіяні учасники бойових дій та непрофесійні актори. Хмельницька філія Суспільного мовлення України – генеральний медіапартнер проєкту «Монологи війни». Гостина Святого Миколая запрацює в Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона в середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де й різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок.
Семеро художників і майстрів Кам'янця Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займається в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів, ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі, підсвічники та розфарбовують їх. Ми застали майстрів за творчим процесом виготовлення кераміки новорічно-різдвяної тематики. До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що в нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика, і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться отаке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Бронзу чемпіонату світу здобув в Туреччині хмельницький кікбоксер, майстер спорту міжнародного класу Ярослав Сабар. Спортсмен провів 3 поєдинки в розділі «Фулл-контакт», у 2 виграв, в останньому бою поступився супернику з Грузії та посів 3 місце. Загалом спортсмени збірної команди України вибороли 1 золото, 2 срібла та 11 бронзових нагород. Бронза чемпіонату світу з кікбоксингу, каже призер Ярослав Сабар і його тренер Олег Луговий, заслужена винагорода за місяці щоденної праці. Це хороший результат для мене, тому що я старався і якби після травми вернутися і знову стати третім, я думаю, це добре. На чемпіонаті світу Ярослав Сабар виступав у розділі «Фулл-контакт». Так вирішив і він особисто, і його тренер Олег Луговий. Наставник спортсмена каже, після травми на змаганнях минулого року лікування та подальша реабілітація тривали 4 місяці. Ми йому дали трохи віддихнути, потім потихеньку під наглядом врачів він виздоровів. І зараз перейшли на більш легкий вид «Фулл-контакт», де ногами вище пояса, ну, щоб не задіяти ту травму, яка була раніше. У «Фулл-контакті» суперники в рингу б'ють один одного руками і ногами вище пояса. Ярослав розповідає, б'ють по-справжньому, тому цей розділ не такий і легкий. Це жорсткий розділ, де всі спортсмени б'ють жорстко і всі сильні. Більше б'ють, тому що я це перевірив на собі, отримав противорозина хороший такий удар з ноги в голову, який задав, так скажу, непоганої травми для мене. Підготовка до чемпіонату світу через пропущені через травму місяці була інтенсивнішою, ніж зазвичай, каже спортсмен. Готувався кікбоксер у Хмельницькому і на підготовчих зборах з іншими спортсменами збірної України. Підготовка була важка, це були тренування по 2 рази на день, плюс збори до того. На зборах ми тренувалися 3 рази на день. Тренували мене Олег Логовий та Роман Панасюк, яким я дуже вдячний за підготовку. У чемпіонаті світу брали участь понад 1000 дорослих спортсменів з 63 країн. Українці вибороли 1 золото, 2 срібла та 11 бронзових нагород. Я задоволений результатом, тому що це там зібрались найкращі в світі бійці, будемо говорити. І Америка, і Бразилія, і Таїланд були, всі бійці були. В Ярика було 22 спортсмена у ваговій категорії. Ну, майже в усіх вагових категоріях було по 22 спортсмена. Третє місце – це мінімум 3 поєдинки треба було провести. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 39 учасників з області представили сьогодні власні винаходи на конкурсі винахідницьких та раціоналізаторських розробок. Зібралися винахідники у Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Конкурс проводять 15-й рік поспіль, каже голова журі, кандидат технічних наук Сергій Горященко. Чим намагалися цього року здивувати журі юні подоляни, бачила Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в підсумковому випуску новин о 19-й годині та в випуску новин о 20:30. Цей випуск завершується. Наступний вийде в ефір о 19:00, тож я з вами не прощаюся. До зустрічі.